хто воєнний час зустрічав свою юність, дивлячись в очі смерті. Прадіди сьогоднішніх школярів здобували ту велику перемогу над нацизмом у Другій світовій війні, яку ніщо не зможе перевершити. Це були ті люди, які відзначалися стійкістю, мужністю та самопожертвою. І вони служать прикладом уже для багатьох поколінь. Я передаю вітання від міського голови Кременчука Віталія Малецького, від Кременчуцької міської влади, всім присутнім. Побажання нашим шановним ветеранам міцного здоров'я, родинного затишку. Нехай вас зігріває тепло та увага близьких вам людей. І миру та благополуччя нашій державі. Вітаю всіх зі святом! День Победы, великий народ, и пока на небе светят звезды, День Победы от нас не уйдет.